Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Ганна Грабанчук. І сьогодні ми говоримо про таке. Як Дніпропетровщина подолала наслідки негоди і як приготувалася до майбутніх хурделиць та ожеледиць. Тож сьогодні в наших гостях Антон Андрієнко, головний спеціаліст відділу забезпечення діяльності міського голови Дніпра та його заступників. Вітаємо вас. Доброго дня. А Павло Карманов, речник управління патрульної поліції у Дніпропетровській області. Вітаємо вас. Доброго дня. І власне Олександр Коломійцев, начальник служб автомобільних доріг у Дніпропетровській області. Раді вас також бачити. Доброго дня. Ну, хочеться почати з наслідків негоди. Тож, пане Павло, вам слово. Як багато аварій вчора сталося і наскільки це було взагалі критично, по шкалі критичності? Так, 8 грудня ще вночі ми мали ускладнення погодних умов, зниження температури повітря після того, як була велика вологість, дощ пройшов і як наслідок перейшов в ожеледицю. Найбільша кількість дорожньо-транспортних пригод була зафіксована на ранок, і, в принципі, до обіду, до 12-ї години дня був пік, далі вже кількість ДТП, в принципі, перейшла в ті показники звичайного режиму, скажімо так. Ми мали загалом до 80 дорожньо-транспортних пригод протягом дня. Але це майже всі дорожньо-транспортні пригоди були без потерпілих. Лише в одній аварії жінка, водій «Шевроле», який зіштовхнувся з автомобілем «Опель», мала ушкодження і було шпиталізовано, але, на щастя, там також травми не серйозні, тому переважна більшість дорожньо-транспортних пригод сталася у нас через недотримання безпечної швидкості, через недотримання інтервалу дистанції. Водій повинен враховувати умови, дорожню обстановку, відповідно реагувати на зміну в дорожніх умовах. Тому треба було, так скажімо, оперативно і швидко відреагувати на погодні умови. Якщо була можливість не виїжджати, це навіть і порада в подальшому, треба залишати свій транспортний засіб на стоянці, якщо ускладнені погодні умови, щоб не наражати не себе, не оточуючих на небезпеку, або дуже обережно рухатись, це саме стосується і пішоходів, які повинні розуміти, що транспортний засіб в таких умовах зупинити миттєво немає можливості, навіть якщо водій побачить вас, то, можливо, він просто технічно не зможе відреагувати швидко. Тому навіть на зебрі потрібно розуміти можливості транспортного засобу, погодні умови і несподівано не з'являтися на проїжджій частині, мати світловідбиваючі елементи на одязі, мати ліхтарик, щоб позначити себе якимось чином на дорозі. Тож, в цілому, можна сказати, що в першій половині дня впорались, оформили, там, де надо, перекривали дорогу під час оформлення дорожньо-транспортних пригод патрульні поліцейські. В подальшому хочу також звернути увагу водіїв. Ну, такі у нас погодні умови, такі зими, що, скоріш за все, більш-менш в такому кліматичному, в таких кліматичних умовах у нас буде подальший зимовий цей період. Тому, якщо ви бачите, що десь є слизька дорога, також звертайтесь на лінію 102, повідомляйте про це. Чергова частина буде передавати до комунальних служб таку інформацію, аби ці ділянки дороги посипали і миттєво реагували. Ну і якщо також потрібна допомога, десь трапилась дорожньо-транспортна пригода, застряг транспортний засіб, звертайтесь до служб, щоб ми миттєво могли відреагувати, розтягнути транспортні засоби і не блокувати рух, щоб не було заторів. Пане Павло, з вашою оцінкою, як багато водіїв могли ще лишитися на зимовій гумі, на літній гумі? Не було такої аналітики, але ви розумієте, що під час ожеледиці тут вже немає такого суттєвого значення, чи це зимова, чи це літня гума. Тут, скоріше, є перевагою, якщо у вас є шипована гума. Тому тут треба розуміти не лише технічні характеристики вашого транспортного засобу, але в цілому погодні умови і стан дорожнього покриття. Дякую вам. Тепер, власне, про Дніпропетровщину. Пане Олександр, а як долали негоду, як готувалися, наскільки, чим, як то кажуть, посипали і про готовність до можливих наступних викликів?
Служба автомобільних доріг є балансоотримачем 2827 кілометрів державних доріг. Це дороги категорії М – міжнародні, Н – національні, регіональні дороги та територіальні дороги. В першу чергу ми приділяли велику увагу саме міжнародним дорогам, національним дорогам та регіональним. А також ми обробляли територіальні дороги. Це дороги саме, які єднають великі міста, обласні центри. Тому всі дороги Дніпропетровської області у цей складний час були оброблені і знаходились в проїзному стані. У нас ввечері вводилися обмеження наших сусідів Харківської області. Вони вводили обмеження саме сполученням до Харківської області, але ж по території Дніпропетровської області ми обмеження не вводили. Ще восени ми тут підготували 25 дорожньо-ремонтних підприємств до зимового періоду. У нас було вже проінспектовано 220 одиниць дорожньо-прибиральної техніки. А також на всіх 25 дорожньо-ремонтних підприємствах у нас є запас паломастильних матеріалів на 10-денний термін. Це зроблено таким чином, щоб якщо у нас будуть несприятливі погодні умови, кожне дорожньо-ремонтне підприємство має можливість у 10-денний термін працювати автономно, тобто ніхто без будь-якої зайвої допомоги. Тому це нам надає впевненість, те, що ми цю зиму переживемо без яких катаклізмів. Ще у нас підготовлено 30 тисяч тонн посипного матеріалу, а також 10 тисяч тонн солі. Це ми готуємо піщано-соляну суміш, яка саме для таких от явищ, як холодний дощ, дозволяє прибиральникам, прибиральної техніки розсипати її і уникнути такого явища, як ожеледиться на дорогах. Тому ще раз підкреслюю, що всі дороги, саме якби за яким є балансоотримувач служби автомобільних доріг Дніпропетровської області, знаходились в проїзному і знаходяться в проїзному стані. Дуже дякую вам, дуже вдячні і поліцейським, і комунальникам Дніпропетровщини, і комунальникам Дніпра. Тож, пане Антон, вам слово, розкажіть, яка ситуація вчора була, зокрема, в Дніпрі, і скільки довелося виводити техніки, аби долати наслідки негоди. Про те, що буде негода, знали заздалегідь з вечора, тому на ніч вже планували виїзд техніки снігоочисної на дороги для просипки основних автомагістралей. Всього, скажімо так, з ночі по приблизно там 10-ту ранку на лінії було 138 одиниць техніки. Це і піскорозкидувачі, і мала техніка, яка прибирає на тротуарах і посипає навантажувачі, самоскиди, і 500 осіб, дорожніх робітників, які в тому числі просипали пішохідні зебри, зупинки і, власне, також на тротуарах. Тому було використано 1254 тонни протиожеледних сумішей. Хочу також сказати, що в Дніпрі вдосталь і паливно-мастильних матеріалів, і протиожеледних сумішей. Ми, по-перше, мали ще запаси з минулого року, плюс, коли готувалися до цього сезону, ще доповнили. І там, за нашими підрахунками, їх має вистачити на більшу частину зими. Якщо буде необхідно, будемо докупати вже в наступному році, може в лютому, якщо буде така необхідність. Проте, можна сказати, що і вся техніка була уже готова для роботи і вийшла на лінії. Звичайно, крижаний дощ – це таке явище, яке дуже неприємне, власне, коли техніка просипала дорогу. Власне, в першу чергу приділялася увага спускам-підйомам. Це вулиця Космічна, це колишня вулиця Яснополянська, зараз Близнюківський узвіз, Селянський узвіз. Коли техніка просипала і згори це накривається шаром льоду, то, власне, сіль не завжди встигає вступити в реакцію з льодом, і тому можливі такі от ковзанки, умовно кажучи. Але кожен об'єкт не один раз проходився, а по декілька разів, тому, як вже казав Павло, в місті там близько 12-ї години вже ДТП не було. Тобто це було саме зранку, коли погода була ще досить прохолодна, і температура разом з сіллю не могла вступити в реакцію і розтопити крижану скоринку.
Пане Антоне, я так розумію, що також посипали сумішу піщано-сольовою, так? Ми зазвичай використовуємо піщано-сольову суміш у дворах, а для доріг магістральних, скажімо так, ми використовуємо суміш з відсіву, з сіллю, тому що відсів має трошечки більшу фракцію і в нього є більше шансів бути над скоринкою льоду. Наскільки багато ресурсу наразі є у Дніпрі, аби все ж обробляти і внутрішні дворі, дворові ділянки? Всі управляючі компанії мають і в тому числі трактори, і двірників, які цим займаються, тому, власне, ОСББ в тому числі мають двірників, і я хочу сказати, що великої проблеми у дворах не було. Управляючі компанії «Жилсервіс 5», «Жилсервіс 14» мають достатню кількість запасів піщано-соляної суміші. Двірники зранку обробляли тротуарні доріжки, виходи з під'їздів. Я думаю, що їм також вистачить на весь зимовий сезон, і скорше за все зима покаже. Я думаю, у дворах також ніякої проблеми немає. Які території в місті власники, так, підприємці мають самі обробляти, самі посипати біля себе, так би мовити, так, на тротуарах? Ви праві, це тротуари біля закладів харчування, магазинів, які виходять на червоні лінії. Інспекція з питань благоустрою завжди проводить перед зимою роз'яснювальну роботу, щоб не траплялися випадків, коли випадково забувають це зробити. Якщо все ж таки трапляється негода і не оброблено, спочатку приходять, дають припис на те, щоб посипали, розбили лід, якщо в цьому є необхідність, прибрали сніг. Якщо люди це прибирають, то штрафів ніхто не виписує. Якщо не реагують, то, звичайно, потім вже йдуть штрафні санкції. І підсумуємо, скільки загалом є техніки у місті, так би мовити, для долання наслідків негоди? Загалом у нас, я думаю, близько 200 одиниць техніки, це більш ніж достатньо. У нас є навіть на випадки сильних заметів, як, наприклад, минулого року були, у нас є одна машина, яка має танковий двигун і може розгрібати завали там, по-моєму, 2-3 метри висотою. Тому готові на всі випадки життя. А є ще дяді Васі, так, які до своєї автівки можуть переробити декілька років лопати. Тому чоловік приладнав собі до автомобіля спереду відвал і допомагав комунальникам чистити сніг, а потім міський голова подякував і виписав. Тобто, що я його і згадала і вирішила, власне, про нього розповісти. Дякую вам за інформацію. І що ж, наостанок, пане Олександре, пане Павло, від вас побажання водіям і пішоходам щодо наступних так часів, коли захурделить, коли випаде сніг і з'являться хоч якісь невеличкі снігові намети, що буде вже не так комфортно, як зараз. Олександре, з вас почнемо. Хочеться попросити, щоб водії надавали перевагу транспорту, який саме прибиральному транспорту, який рухається на державних дорогах. Якщо ви бачите, що у нас їде комбінована дорожна машина чи прибиральна техніка, будь ласка, надавайте їй перевагу. Вона перша проїде і надасть вам допомогу саме в вашому шляху. Дякую. І пане Павло? У мене побажання до водіїв пам'ятати та, власне, дотримуватись правил дорожнього руху, вони не так просто видумані, і там все чітко і вказано. Поважайте інших учасників дорожнього руху. Якщо ускладнені погодні умови і ви немає у вас впевненості, що ви впораєтесь з цим дорожнім покриттям, з цими умовами, що транспортний засіб є, де припаркуватися в місті, куди ви їдете, то краще транспортний засіб залишити у дворі, чи в гаражі, чи на стоянці на цей період і дати можливість комунальникам зробити свою справу, щоб вже найближчим часом всі інші учасники дорожнього руху не мали проблем з тим, щоб пересуватись з точки А в точку Б і найголовніше поважати один одного. Дуже дякую вам за інформацію. Антоне, можливо, ви хотіли щось додати? Так, от до всього, що вже було сказано, хотів додати одну фразу, що окрім того, що треба давати дорогу комунальній техніці, і дуже важливо не залишати транспортні засоби
вздовж бордюрного каменю на ніч. Тому що коли вже розпочнеться снігопади, да, комунальна техніка має прибирати сніг до бордюрного каменю. Тому якщо хтось буде залишати, хай потім зранку беруть з собою лопату, бо будуть, і будуть готові відкапувати машину. Треба поважати всіх, треба поважати і роботу комунальників, і інших учасників дорожнього руху, тому дороги мають бути чисті і треба, щоб комунальна техніка працювала. Дякую всім за інформацію. Я нагадую, що сьогодні в наших гостях був Антон Андрієнко, головний спеціаліст відділу забезпечення діяльності міського голови Дніпра та його заступників, Павло Карманов, речник управління патрульної поліції у Дніпропетровській області, та Олександр Коломійцев, начальник служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області. Говорили, як Дніпропетровщина і Дніпро здолали так перші такі зимові виклики, саме ожеледицю, і наскільки ми готові до снігопадів, до того, як по-справжньому вже захурделить. Хочу вам нагадати, що ми до вас відкриті, а ваші пропозиції, запитання або ж просто зворотній зв'язок чекаємо на наших соціальних платформах. Наразі на екрані ви бачите наші контакти, номер телефону прес-центру. Тож читайте більше новин тут і стежте за нашими новинами. З вами була Анна Гребенчук, а зараз ми перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».